Всім привіт! Радий вітати вас на українськомовному каналі Макс он Мені. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поговорити про заробіток без вкладень. Я думаю, ця тема буде актуальна для моїх підписників, так як зараз склалася дуже важка ситуація в нашій державі. Розумію, що без вкладень може бути результат не такий, як ви очікуєте. Тому, якщо ви не вкладаєте кошти в якийсь проект, потрібно знаходити альтернативу для того, щоб розвивати дохід. А при цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео, і поставити лайк авансом. Тобі не важко, а мені буде дуже приємно. А ми поїхали! Давайте розберемося, що таке дропшипінг. Дропшипінг – це вид продаж в інтернеті, в якому можна працювати як з вкладеннями, так і без вкладень. Як воно працює? Тобто, ви знаходите постачальника якогось определеного продукту. Вам пропонує якийсь товар за свою ціну. Припустимо, дроп-ціна 233 гривня на фітнес-браслет. Далі нижча сума йде, яка накрутка може бути на цей товар. Ви товару можете заробити майже 60 гривень. Таких проєктів дуже багато в інтернеті. Яка задача від вас потрібна? Вам потрібно знайти покупця на даний товар. Ви вказуєте вже свою ціну для того покупця. Після того, якщо покупець згодний купити той товар, ви передаєте своєму постачальнику його координати. І він вже займається відправкою товару для покупця. В суті, ви не тратите час на відправку, не тратите час на покупку товару. Ваша задача – це знайти покупця і передати дані своєму постачальнику. Які вкладення тут можуть бути? Вкладення можуть бути, якщо ви створили інтернет-магазин свій, і, звичайно, що, можливо, ви захочете заказати рекламу свого інтернет-магазина, тому тоді вже треба вкласти кошти. Або на таких проєктах, як OLX, як Easy, як Prom, також там, якщо ви створюєте інтернет-магазин, або заказуєте VIP-рекламу, вам потрібно вкласти кошти. Ну і, звичайно, що для перевірки товару. Це бажано зробити і перевірити, як постачальник відправляє товар, який товар, чи якісний, чи ні. Це ви теж можете перевірити, але при цьому треба вкласти кошти. Де ж шукати цих постачальників? Давайте я вам пару прикладів покажу. І дивіться, ми знаходимося в Telegram-групі. Це один із прикладів. Тобто це більш займається жіночим одягом, жіночими аксесуарами. Тобто такі товари тут продають. Опис товару, далі розмір товару і дроп-ціна. Тобто ви можете на цій сумочці заробити якісь кошти. Таких груп дуже багато в Телеграмі. Ще один сайт по дропшипінгу, але це вже для по дитячих ігрушках. Тобто ви вже можете в такому плані розвивати свій інтернет-магазин. Можна створити як в Інстаграмі, так в Фейсбуці, так в ВКонтакті і навіть в тому самому Тіктоці. Їх багато дуже сайтів. Ви можете знайти декілька постачальників якогось даного продукту, там, припустимо, дитячі ігрушки, кухонна техніка
і якийсь одяг, або просто одяг, якісь аксесуари ще в якомусь плані, і свій інтернет-магазин розвивати в декількох напрямках. Давайте тепер розберемося, які плюси в дропшипінгу. Без вкладень, тобто це по бажанню, і вкладення, якщо вже будете робити, мінімальні. Без власного товару, тобто у вас доступу до товару немає. Без оренди, тобто ви не орендуєте магазин якийсь, не платите податок, не тратиш час на відправку. Все відправляє постачальник по адресі, яку ви передали. Тепер давайте подивимося мінуси. Постачальник – перший конкурент, тому що ви кожного клієнта даєте контакти постачальнику, тому він може робити розсилку. Далі, ви не можете перевірити весь товар. Ви можете просто зробити, заказати один товар для того, щоб перевірити якість товару і як відправляє сам постачальник товар. І оплату вам виплачує постачальник. Тобто ви продали товар, кошти перейшли постачальнику, і ту комісію, яку ви заробили, вам виплачує постачальник. Але є це якби плюс і мінус, тому що якщо на одному товарі вас він обдурить, так в його пропадає тоді продавець. Йому не буде збуту товару і йому, в принципі, невигідно з вами так розставатися. Тому це не скажу, що вже все не мінус, бо він саме перший, який зацікавлений в цьому, щоб з вами співпрацювати. Є така фішка, як хайп-дропшипінг. Тобто, так як колись були такі популярні ігрушки, як спінери, потім попит, тобто це хайп-продукти, на яких можна заробляти колосальні прибутки в період продаж. Такий товар саме актуальний. Тому така також є фішка, але це є не постійний заробіток, це є моментальний заробіток. Тому, якщо вам така тема відео підходить, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка в описі під відео. І, до речі, якщо вам не важко, реєструйтеся по посиланню на Монобанк і отримайте 50 гривень кешбеку і допоможіть каналу в розвитку також 50 гривень. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі. З вами був Макс.